Фармадол. Забудь про головний біль. Є 14-річного Віла Сміта засуджують за просування музики країни-агресора. Голівудський актор показав на своїй сторінці в Інстаграм лайфхаки для відеомонтажу. А саме, як за допомогою іграшкової машини вітродуву та бігової доріжки можна створити спецефекти для фільму чи реклами. Однак особливу увагу підписники Сміта звернули на музичний супровід цього відео. Актор використав ремікс на композицію вірменського виконавця Хачо, творчість якого активно розвивається в Росії. Це спровокувало скандал і розділило в коментарях шанувальників Віла на два табори. Росіяни шаленіють від радості, дякують і запрошують актора приїхати в гості, випіть водки, пожрать ікри і погладять медведя. А ті, хто підтримує Україну, висловлюють своє щире нерозуміння та обурення. Адже використовувати такі композиції – це спонсорувати криваву війну в Україні. Віл, я впевнена, ви не знали, що ця пісня російська. Будь ласка, видаліть це і поясніть, чому ви її використали. Це не дуже людяно брати пісні країни-агресора, яка вбиває цивільних людей і дітей. Нагадаємо, що сам Віл Сміт ще жодного разу не говорив про війну в Україні. А тим часом співзасновник модного дому Валентіно після теракту в Дніпрі 14 січня не побоявся публічно засудити росіян. Джанкарло Джіаметті на своїй сторінці в Інстаграмі опублікував світлину розбитої кухні з підписом «Сором через війну» і «Сором тим, хто її почав». Також він залишив хештег, де зазначив кількість жертв і написав, що цей теракт є величезною ганьбою для Росії. В коментарях під публікацією з'явилося сотні повідомлень з подякою Джанкарло за підтримку України. 40 мільйонів доларів. Саме стільки доведеться заплатити новому господарю за маєток Бреда Піта. Голівудський актор вирішив продати свій розкішний будинок в Лос-Анджелесі, в якому вони мешкали з колишньою дружиною Анджеліною Джолі та їхніми дітьми до 2016 року. Про це американському виданню People розповів один із зіркових агентів з нерухомості, який побажав залишитися невідомим. За його словами, ділянка розміром 77 соток, і на ній розташований скейт-парк, павільйон для тенісу, басейн та багато чого іншого. Піт придбав це житло у 94-му. Тоді воно коштувало майже в 25 разів дешевше. Усього 1,7 мільйонів доларів. Також інсайдер повідомив, що наразі актор планує купити собі інший маєток у Лос-Анджелесі, але вже менший за розмірами. Зіркове подружжя Джон Ледженд і Крісі Тейган вперше показали новонароджену доньку. Американський співак і його дружина-модель втретє стали батьками тиждень тому. А тепер офіційно підтвердили новину. Новоспечена матуся опублікувала щемливий знімок у своєму інстаграмі. Тейган показала, як старші діти тримають на руках свою маленьку сестричку і підписала світлину. Ось вона, Есті Максін Стівенс. І у домі гамірно, і наша сім'я навряд чи може бути щасливішою. Тато ленічні сльози радості, бачачи, що Луна і Майлз так люблять свою сестру. Відчуваємо себе на сьомому небі, вдячні за всю любов і щирі побажання. Ми все це відчуваємо. Нагадаємо, що Джон Ледженд і Крісі Тейген вже 10 років у шлюбі. Пара виховує 6-річну доньку Луну та 4-річного сина Майлса. 2 роки тому у Тейген стався викидень на 20-му тижні вагітності. Тоді модель повідомила, що більше не зможе самостійно народити дитину. А минулого року подружжя зізналося, що наважилося пройти процедуру штучного запліднення. Поповнення сталося і в родині популярного турецького актора Бурака Озчивіта. Зірка серіалу «Величне століття», виконавець ролі красунчика Балі Бея, вдруге став батьком. За повідомленнями турецьких ЗМІ, дружина Бурака, акторка Фахріє Евджен, подарувала йому сина 18 січня. Хлопчика назвали Керем, що у перекладі з турецької означає «великодушний». Пологи проходили в одній із місцевих приватних клінік американському шпиталі. Весь час актор підтримував кохану, самостійно перерізав пуповину та першим взяв хлопчика на руки. Маля народилася здоровим. Мати і дитина почуваються добре. Утім, зіркове подружжя поки що не коментує новину про поповнення в родині. Фахріє та Бурак познайомилися на знімальному майданчику серіалу «Корольок. Пташка співоча» у 2015-му. Через 2 роки одружилися, а ще через 2 у пари народився син Каран.
Доброго ранку! Вмикай сніданок вихідний. Ми з вами на 1+1 Україна. Разом з улюбленими ведучими. Готуйте разом зі сніданком. Твій початок дня з усім цікавим та актуальним. Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин. Найтепліші ранкові зустрічі. Нехай ранок буде теплим, затишним. Сніданок вихідний. У суботу та неділю з 7 ранку на 1+1 Україна.